Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградовий. Це програма «Право на правду за гроші». Будемо говорити прямо зараз з Русланом Осипенко. Я вітаю вас, пане Руслане. Вітаю. Раді вас бачити. Почнемо, як завжди, з чужих. Навзаєм. З чужих почнемо. Так, слухайте, ну тут декілька цікавих історій. Ворог, там Володін, я бачив їхній, вийшов і каже, що вони хочуть за допомогою цих цифрових активів, я так, вирішувати проблеми цього імпорту їхнього і санкцій. Як механізм цей вони, як вони от собі думають, що воно буде працювати? Ну, ми вже побачили протягом 2 років, як вони використовують ці цифрові активи. Дивіться, наприклад, для того, щоб відтягнути увагу від російсько-української війни і розтягнути ресурси Заходу по інших конфліктних точках на усьому світі. Я маю на увазі конфлікт Ізраїль-Хамас. З'ясувалося, коли почали розслідування, з'ясувалося, що через крипту 1 мільярд залили в Хамас російський уряд для того, щоб не відслідкували прямі кошти. Ось вам приклад того, як росіяни підпалюють ці війни по всьому світу і звідки гроші беруться. Плюс до того, зверніть увагу на те, що чому це раптово росіяни полізли в Африку. А Африка, ми знаємо, це ресурсний регіон, за який змагаються і Китай, і Сполучені Штати, і Європа колись там була. Франція. Зараз її Ну от Францію, зокрема, виштовхнула Росія, Францію виштовхнула там з Малі, Буркіна-Фасо, Нігер, а це уран, це алмази, це золото. Тобто ви можете добувати, маючи вплив на місцеві уряди, яким ви допомогли прийти до влади, ви можете обмінювати, ну, платити просто камінчиками, умовно кажучи, золотом чи доступом до ресурсу, ураном. Наприклад, Європа залежить від урану з Нігеру на 43%, Франція на 27%. От уявіть собі, які обміни відкриваються, які можливості для Росії в обміні на те, що вона взяла під контроль ці ресурси африканські. Вона тепер може фінансувати навіть з Африки там ці свої операції по всьому світу, плюс війну свою може фінансувати тими ресурсами, які вона заволоділа в Африці. Тому можливості для росіян якраз відкрилися. З одного боку, їй закрили західну систему там доступу до СВІФТу, доступу до ринків цінних паперів, там до всього, до фондового ринку. Але вона відкрила ресурсні ринки, як Африка, і тому може працювати там через Об'єднані Арабські Емірати, як через хаб працювала до недавніх санкцій американських через Туреччину, через Гонконг. Знаходила можливості для свого обхідного імпорту. Але за 2 роки Сполучені Штати зрозуміли, що їм в результаті, якщо вони накладають вторинні санкції і дозволяють Росії ці обхідні шляхи, то їм платити доводиться більше. Тому що росіяни забезпечують свій баланс цей фінансовий всередині країни, і це дозволяє їм продовжувати війну, а Захід витрачається на допомогу Україні. Тому вони взялися через 2 роки війни, раптово почали займатися вторинними санкціями, і в грудні місяці ми побачили низку підписаних указів Байденом і таку човникову дипломатію від Держдепу і Міністерства фінансів Сполучених Штатів, які об'їхали всі ці центри пральні, так би мовити, де росіяни, ну, хаби, скажімо так, фінансові хаби, де росіяни розплачувалися за оцей сірий свій імпорт. І вони відмовилися, ми тоді почули, що банки Китаю, банки Об'єднаних Арабських Еміратів, банки Туреччини, да, відмовилися працювати. Це якраз після оцієї акції, коли об'їхали практично ногами люди з Мінфіну і сказали, що будуть вторинні санкції, будете продовжувати торгувати з підсанкційними російськими компаніями, ми введемо вторинні санкції. Тому і прапори почали на танкерах змінювати, ми почули також, і проблема тепер з доставкою нафти в Індію фізично, тому що Греція відмовилася надавати там в оренду свої оці танкери для перевозки нафти. Багато чого змінилося. Але Росія така, вона дуже креативна, скажімо так. Вона використовує і злочинні мережі, де доставка йшла наркотиків, там торгівля людьми, зброєю. Вона ці канали використовує через спецслужби. Тобто росіяни задіяли весь свій арсенал для того, щоб обійти Захід. Плюс до того, вона
розуміючи, що війна буде довго тривала, і що вона кинула виклик всьому Заходу, вона почала створювати додаткові торгівельні маршрути. Крім оцих фінансових маршрутів, фінансових розрахунків, вона торгівельні створює вертикалі. Подивіться, вона зараз будує маршрут від Санкт-Петербургу до південних портів Ірану через Росію, через Каспій і через Іран. Іран зараз розширює залізницю на своїй території, отримав кредит 1,4 мільярда від Росії. Росія розширює свою залізницю стару радянську через Вірменію, Азербайджан до Каспію і будує ще одну гілку нову. Тобто Росія розвернула фактично свою економіку на східні і південні країни, які не будуть підпадати під санкції. Ось вам другий приклад, як вони обійдуть посилення оцих санкцій, про які я сказав, що американці взялися в грудні місяці там притискати їх. А вони вибудовують новий маршрут, плюс зараз оцей перехідний період використовують оці кримінальні контрабандистські контрабандні шляхи для доставки необхідних товарів під санкційні. Ну, куди, і що, і як з цим боротися? Чи мафія безсмертна? Треба боротися, треба... Так, в цьому є сенс, безперечно. Ну, бачите, за два роки вони вийшли на довоєнний рівень торгівлі. Навіть стелю, ми так всі раділи, коли їм визначили стелю обмеження там цін на нафту, а вони їх обійшли цю стелю. Але зараз позитив те, що Індія вдарили по фінансовій системі. Пішли, вибрали слабке місце, скажімо так, в розрахунках і вдарили по фінансовій системі Китаю, а він в слабкій позиції зараз, у нього там проблеми з економікою. І Індія не хоче потрапити під санкції, тому що Індії пообіцяли, що вона новим виробничим центром, на відміну від Китаю, стане в протилежність Китаю. І тому індуси не закуповують уже такі обсяги нафти. Китай перебрав на себе ці всі речі, але не обслуговує картки там Міро, ці їхні, з якими вони могли там розраховуватися. Ну і кредити не дає, багато чого іншого. Тобто обмеження співробітництва саме в фінансовій сфері між Китаєм і Росією ми побачили. Окей. Слухайте, побачив тут, що Франція потіснила росіян на ринку зброї. А до речі, а в Вірменії є уран? В Вірменії не скажу точно, не знаю. Там гори ж є? Може бути гірський. Можна передбачити, бо гори, да, можна передбачити, що там багато чого, мінералів яких є, але точно, чи є уран там, ні, я знаю, Казахстан точно є, я знаю, в Україні родовища уранові є, і Африка плюс Австралія. Австралія також. Великі гірні добувні компанії, там також вони там частку ринку мають світового. А на рахунок Вірменії, чесно скажу. Окей. Слухайте, ринок зброї, що потиснили, що тут, про які суми йдеться? Ринок зброї, ну дивіться, по ті, що цифри у відкритих джерелах, що я побачив, то Франція збільшила в рази продаж своєї зброї і на у порівнянні з 21-м роком, 22-й рік, 27 мільярдів євро. В основному це Близький Схід, Азія, Океанія, частково Єгипет, там, ну, Африка, чи, ну, це можна віднести там і до Африки, і до Близького Сходу, Індонезія, і Об'єднані Арабські Емірати дали найбільший прибуток, вони замовили там величезний контракт на 16 мільярдів у 22-му році на придбання «Рафалів». Зараз за рахунок продажу сучасних винищувачів оцих «Рафаль» французьких багато хто озброюється, тому що це така платформа, яка може нести все сучасне західне озброєння, будь-яке. І плюс Франція позиціонує себе в західному світі як, ну, така, скажімо так, самостійна ядерна держава, член Радбезу ООН, яка не завжди слідує фарватерам повністю американської політики, а має свій погляд на міжнародні стосунки, скажімо так. Ну і це, безперечно, політика пов'язана з економікою, і тому от багато арабських країн з Океанії замовляють саме зброю французьку, як західну, але таку більш-менш нейтральну країну, яка все-таки дотримується своїх поглядів. Окей. Я чому запитав у вас, бо Франція ж на Кавказ змістилися трохи, там вони підписали з Вірменією безпекову угоду, почала техніка надходити. А вони і смутовий підписали.
Із Молдови, але от, ну я тут трохи за Кавказ, але я не розумію. Слухайте, я тут почув, що на Францію, на Вірменію там Іран більше впливає, і у них з ними там більші стосунки, а Туреччина. Тут Іран з Росією. Туреччина більше, не Іран, Туреччина. Це ага. Ні. Туреччина претендує на Кавказ. Вона за рахунок війни цієї ага. успішної у Карабасі через Азербайджан почала виштовхувати Росію з Кавказу, і тому там більше Туреччина. Іран також претендує, але він претендує на лідерство в шиїтському трикутнику, так званому. Ага. От від Ірану ведіть пряму до Лівану і вниз ага. до хуситів. Оце трикутник, ага. в якому вони претендують на лідерство, і там зачіпає інтереси вже Саудівської Аравії. Тому Саудівська Аравія завжди з Іраном, ті суніти, а ті шиїти, от вони завжди історичні такі були ворогами, поки їх Китай там не примирив у 20-му чи 21-му році, підписавши угоди, і той купив нафту на 25 років, контракти підписав і замирив їх. Дав їм, накрив парасолькою безпекою і сказав, я гарантую вам суверенітет одному і іншому, не сваріться між собою, ви будете постачати нафту мені. Ну і вони так більш-менш не сваряться, але історично протистояння нікуди не ділося, насправді. Нікуди, я бачив там сурові ці історії про те, що не можна пити воду з колодця, з криниці з цієї, бо якщо вона належить, от шиїтам, якщо сунітам, і навпаки, ну там така історія. Окей, слухайте, далі наша історія. Транзит. Я тут почув таку історію за транзит газу по трубі, по нашій, я так розумію, з Російської Федерації в Європу, і що заробляти на цьому буде вже Словаччина. Що це за маячня, що це таке? А це, я не знаю, хто це придумав, така схема. Словаччина зав'язана, дивіться, трубами, Словаччина зав'язана на наші труби. Тому Велкі Капушани, оцей був пункт прийому передачі газу газпромівського від нас там за Ужгородом у Словаччину, але Словаччина фізично зав'язана трубою цією газовою, яка йде через нашу територію. Ну як вони будуть заробляти, якщо ми не пропустимо транзит? Просто фізично. От у нас закінчується контракт 24-го року, і ми сказали, що якщо не буде консорціуму, не створите європейський консорціум, і не будете проплачувати там за транзит, то ми не збираємося продовжувати вести перемовини будь-які з «Газпромом» і продовжувати з ними контракт цей транзитний на постачання газу, там, чи в Австрію, чи в Угорщину. От. Створюйте пул, оплачуйте транзит, ну ми пропустимо фізично, але з росіянами ми домовлятися нічого не будемо. То якщо не піде фізично по нашій трубі, то і по словацькій не піде трубі на розподіл через Великі Капушани. Тому це маячня, чесно так, кажучи. Супер, бо я дійсно не мог зрозуміти, що це за історія, може якась підкилимна. Маячня якась. Окей, рухаємось далі. А, слухайте, ну це добре. Ну слухайте, я вам так скажу, я не буду показувати тут скрін, хто цю історію, ось звідки я дізнався, бо так всі так трохи здивуються. Це наш персонаж, український, так щоб всі зрозуміли, і достатньо відомий. Я вам потім скріншотик скину, де я цю маячню почую, я ж її не вигадую, не потрібно цього робити. Хай трубопроводи, в інтернеті є трубопроводи, які йдуть через Україну, там мережа ціла, і куди вони виходять, як фізично, яка країна з якою пов'язані. От коли він подивиться на карту трубопроводів, він все зрозуміє, ця людина, хто робила ці заяви. Окей. Слухайте, наступна історія лякають ось тут українців тим, що на 25-й рік США не заклали в бюджет допомогу Україні. Слухайте, заклали, не заклали. Я так... Ну, слухайте, вони ще ті 200 чи скільки там мільярдів ніяк от не вирішать їхня доля. Я думаю, що скільки воно вже там закладено. Ну, окей, що вам відомо з цього приводу? 11.03 внесли цю пропозицію. Там там закладена допомога Україні. Питання в якому обсязі? От питання там заклали в обсязі 482 мільйони доларів на допомогу Україні. З них 250 на економічну допомогу і підтримку реформ, 95 виділять через програми Держдепу на безпекову допомогу, 71 мільйон на охорону здоров'я, 66 мільйонів на інші безпекові потреби. Тобто ось ці 482 мільйони на що підуть. Але це не ті кошти, що виділяли американці, коли нам на допомогу європейці, коли на допомогу вони і європейці давали нам на покриття дефіциту бюджету там до 40 мільярдів разом там з міжнародними організаціями. Ну, американці, зокрема, там більше 11 мільярдів давали на економіку, на економічні цілі.
ну, 11 мільярдів там і 482 мільйона різниця, але допомога є. Закладена. Хай не б'ють колоколи. Ага. Да, не треба хвиль. Допомога закладена, від нас не відмовляється, але вона в меншому обсязі. І ми, безперечно, до цього часу залежимо від допомоги оцього пакету 60-мільярдного, проголосують, не проголосують, тому що так. В ньому зашита якраз основна допомога, в тому числі і на економіку. Угу. Зрозумів. Слухайте, наступна лякалочка така, не лякалочка, новина, що Україна може оголосити якийсь там дефолт та почати процедуру реструктуризації зовнішнього боргу. Що це за процедура, що там за дефолт, вже який по рахунку? І для людей, як це на людях позначиться, що люди відчують, якщо це відбудеться чи не відбудеться? Передумов для дефолту зараз немає. Вони можуть виникнути, коли ми не отримаємо пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, але частково компенсує відсутність цієї допомоги Сполучених Штатів Європа, яка прокидається, яка зрозуміла, що українсько-російська війна – це європейська війна в Європі, і Україна дає час на те, щоб Європа вирішила, розгорнула свої ВПК, збройні сили, провела реформи, ну, тобто час для підготовки до війни. Тому буде допомагати нам Європа. Від нас не відмовилися міжнародні організації, той самий Міжнародний валютний фонд. От якби Міжнародний валютний фонд вийшов, це була б ознака, такий критерій, що знак міжнародним інвесторам, що це небезпечна зона, більше не працюйте з Україною, тому що навіть ми не працюємо. А якщо Міжнародний фонд тут підписує у нас меморандуми з критеріями, що нам треба досягнути до того року, тоді ми отримаємо стільки, тоді ми стільки отримаємо. Тобто йде співпраця на щоденній основі нормальна. Це говорить про те, що міжнародні інвестори, які навіть купують там цінні папери, вони нічого не втратять, країна не впаде, якого ніякого дефолту не буде розраховуватись по своїм зовнішнім зобов'язанням. Дивіться, плюс до того, Європа прийняла пакет оцей 50 мільярдів євро. Це говорить про те, що про серйозність намірів Європи продовжувати допомагати. Плюс зараз 5 мільярдів євро прийняли допомогу військову, щоб ми не забирали з загального бюджету на загальні витрати. Те, що ми на військо даємо, ми ж забираємо звідки? З регулярного свого бюджету. І це так, залишається менше грошей, обсяг на покриття соціальних якихось потреб, там тих пенсій, зарплат і таке інше. Для того, щоб цього не було, от виділяють і на військову допомогу нам 5 мільярдів євро і виділили 50 мільярдів євро до 27-го року. Тобто до 27-го року ніякого там дефолту не допустить Захід в Україні, бо це буде особистий програш Заходу диктатору Путіну. Тому пересічним нашим громадянам не варто хвилюватися з цього приводу. Не до 27-го року точно не буде. Це добре. І більше, я пам'ятаю нашу бесіду стосовно там у цього юаня, долара. Трамп, чули? Він не дасть долар не загинути у цій економічній війні. Ой, я навіть не уявляю, якими рухами. Я не уявляю, якими рухами, і все це буде відбуватися у Трампа. Ну окей, почекаємо, подивимось. Слухайте, наостанок, тут така тенденція, у мене запитували. Ну що, про інфляцію, що загальна світова, так масштабуємось трохи. Загальна світова інфляція, ну що, якщо так на цикли дивитися, ну що це ще раз, це здорожчання продуктів і зменшення собівартості оплати труда. А тут ще штучний інтелект прийшов і каже, ха-ха-ха, я вам взагалі всім покажу, куди ділися ці люди, які чистили взуття там і всякі, або ті, які газети продавали, пам'ятаєте, там, свіжі новини, свіжі, де вони всі, немає. Слухайте, що ви думаєте, невже ось ця тенденція може призвести знову до цього циклу робітничо-селянських революцій? Ось так, чи ні? Чи ми якось проскочимо? Ні, ми якраз вступили в цю фазу небезпечно. Подивіться, чому. Якщо ми вже говоримо про глобальні процеси, що ми зараз побачили? По-перше, світ став біполярним. Ми побачили, що один союз очолив Китай, країн таких з персоналістськими режимами, інший союз євроатлантичний, а цей західний вільних країн. І ми побачили фрагментацію глобальної торгівлі, коли заробляли і на Сході, і на Заході. Тобто немає вже торгівлі такої всеосяжної між Заходом і Сходом. Будуть обмінюватися тільки необхідними продуктами, які кращі на Заході потечуть на Схід, а які краще на Сході потечуть на Захід, за необхідності, скажімо, за крайньої. Але не буде такої глобальної торгівлі. А Китай,
як локомотив цієї всієї міжнародної економіки, він локомотивом розглядався, тому що він споживав більше всього металів, тому що економіка активно працювала, більше всього енергоресурсів споживав. І це давало можливість ресурсним країнам туди постачати і заробляти, іншим країнам постачати ще щось там і заробляти. Плюс дешевше купувати товари з Китаю, і Китай був таким локомотивом, який тягнув всю цю економіку глобально за собою і давав можливість не впасти, скажімо так, заробити всім. Зараз все кардинально змінилося. Ми вступаємо в епоху складних стосунків між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Буде наростати протистояння між ними. Штати будуть намагатися стримувати Китай. А якщо стримувати, то не буде локомотив працювати на повну потужність. Значить, і вся світова економіка буде шкутильгати. Тому плюс нема, ускладнюються оці логістичні ланцюги. Подивіться, що хусіти роблять з традиційним маршрутом обміну між Азією і Європою. А це б'є по багатьох речах. Кінцева вартість продукту, яка з Європи їде в Азію чи з Азії в Європу, вона збільшується, бо там на ланцюгу збільшуються і страхові всякі витрати, і логістичні витрати, і безпекові якісь там обмеження, да, що не можна там ходити, ходіть маршрутом довшим. Тому все це буде впливати на те, що буде дестабілізована ситуація в державах. Незалежно від того, це західні держави чи схід. В першу чергу постраждають, безперечно, да, безперечно постраждають країни, що розвиваються. В першу чергу, у них немає такої подушки безпеки фінансової, наприклад, як у Європи є. Але Європа вже не буде обідів по 15 євро, будуть обіди по 30 євро. А слухайте, а почекайте, і що, вони до Маркса повернуться? Що, куди вони будуть шукати вихід? Війна. Війна буде знімати всі ці противоріччя, тому економічна ситуація також готує нас до війни. Подивіться, Китай, Тайвань. От Китаю не вдається зараз врегулювати економіку, економічну ситуацію. У нього зростає безробіття серед молоді. Куди цю молодь кинуть? По-перше, її заберуть в армію, і вже ця тенденція є з провінції. Китай закликає в армію, збільшує кількість армії, збільшує бюджету. По-друге, риторика по відношенню до Тайваню перестала бути мирною, вже не кажуть про мирне воз'єднання. А це для того, щоб внутрішню дестабілізацію економічну, щоб вона була спрямована не проти керівної комуністичної партії, а спрямувати проти зовнішнього ворога, проти Сполучених Штатів, або на високу ціль, там приєднати території колишні китайські до, так сказати, материнської частини материкової. От і все, от вам готові причини, передумови для того, щоб почати якусь війну, яка буде регулювати економічну ситуацію, ВПК, збільше постачання. Зараз дефляція в Китаї, а так буде зростати виробництво. Заводи стали, а зараз їх розгорнуть, тому що почнеться війна. ВПК. Я з вами згоден, бо більше тут є такий, сьогодні основна у нас лайп-тема з вами ефіру, і наступний експерт, це ось напередодні Великої війни, і тут кажуть, що вона неминуча, так чи інакше, хочуть люди чи не хочуть, от я тому і питаю, що от як вирішувати ці проблеми, от які накопичилися, і вони, знаєте, як то кажуть, з невирішальних. Ну, слухайте, ну вже ми стільки мільйонів років цієї еволюції, щоб що, щоб циклічно вирішувати всі проблеми через війну? Ай-яй-яй, соромно за людство тут стає. Ми ще про космос. Нічого нового не придумали під Луною. Все вже було цією Луною. Зрозуміло. О, наостанок, що цікава ваша думка. Слухайте, там цей біткоін, я так розумію, вийшов на золотий рівень. За собівартістю. Це важлива чи історія, чи ні? Що ви думаєте? Якийсь знак? Це піраміда. Це фінансова піраміда. І в оцій турбулентності геополітичній вона досягне свого піку, а потім обвалиться. Виграють ті, що наверху, програють всі ті, хто знизу. Хто грає в цю гру? Ну так, кому повезе, кому ні. Пощастить, кому не пощастить. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі. До побачення. Нашим телечам нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамка та дзвіночка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.